В Одеському національному театрі опери та балету готуються до зустрічі із глядачами. Перший концерт, який відбудеться 17 червня, буде присвячений Збройним силам України. Генеральна директорка оперного Надія Бабіч зауважує, що в театрі є захисні укриття на випадок повітряної тривоги. Театри, які мають відповідні умови для укриття глядачів і артистів, розпочинають свою роботу. Ми дуже серйозно готуємося до цих випробувань і зроблено все можливе, що в наших силах, і все, що необхідно для збереження життя. У нас є укриття сертифіковане від МНС України в Одеській області, отриманий документ, який свідчить про те, що наше укриття відповідає всім необхідним вимогам для збереження життя. До укриттів із глядацької зали супроводжуватимуть білетери. Наразі облаштовано два приміщення, там 235 сидячих місць, а загальна місткість більше ніж 500 людей, каже провідний інженер з цивільного захисту Павло Горбешко. Театр будували в 19 столітті. Як ви розумієте, захисні споруди тоді не були передбачені, тому, але треба подякувати нашим архітекторам, які спроєктували під театром багато технічних приміщень, 5 поверхів технічних приміщень, і частину з них ми можемо використати як найпростіше укриття. В даному приміщенні може знаходитись в сидячому положенні 235 людей. І плюс, якщо враховувати місця для стояння, от виходячи з норм ДСНС, тобто дві людини на один квадратний метр, то ще десь понад 300 людей можуть покинути тут стояти. Укриття мають декілька запасних виходів. Ми з вами були в першій залі укриття, а зараз ми з вами перейдемо до другої зали. Бачите драбину, яка веде під партерний простір. Це от перший захисний вихід. А у нас другий запасний вихід. Вихід безпосередньо до провулка Чайковського. В театрі є й інші підвальні приміщення, які наразі продовжують обладнувати. Таким чином, місця в укритті вистачить всім працівникам та глядачам. Всередині є все необхідне. У нас тут, бачите, справді вода є, антисептики, у нас є аптечки, у нас є ліхтарі, у нас є система вентиляції. Також існує три запасні виходи. Тобто, ви бачите, ми продумали з усіх боків, вибрали найоптимальніше приміщення, в якому можуть безпечно знаходитися глядачі. Олена Голда, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.